Час минув, а проблема лишилася. Ще взимку до нас звернулися жителі Трибухівців Меджибіської тергромади з наріканням на хасидів. Паломники приїздять на могилу свого духовного лідера у Меджибожі, а згодом їдуть вулицею Коцюбинського до священного для них джерела у Трибухівцях. У лютому селяни показували свої хати з тріщинами та переконували, будинки та дорога псуються саме через рух великогабаритних транспортних засобів, на яких сюди приїздять іудеї. Ви кажете, що я одна їжджу, да? Бо я маю ще здоров'я, і я захищаю всіх людей, захищаю своє житло. Я не захищаю вулиці, а захищаю своє житло. Що мені робити з хатою? Приїдьте, подивіться, будь ласка. Всі хати в нас, які є, подивіться, що кожна хата лобша. Це Олена Відякіна, одна з кількох десятків жителів вулиці Коцюбинського. Вона єдина із селян, яка не лише обурюється, а й намагається знайти правду. Жінка каже, селищний голова далі обіцянок не просунувся. Проєкт на встановлення дорожніх знаків, які обмежували би рух великовагового транспорту та швидкість, досі не затверджений. Була сесія, ну нічого, не питання ніякого не піднімали нащод хасидів і нащод євреїв. Як їздили, так і їздять. Ще машини ходять з нечистотами попід самі вікна. Скільки ми можемо терпіти? Пане Демкове, пора рішати таке питання. А от сам селищний голова Михайло Демків запевняє, меджибіській тергромаді лишилося лише одне – співпрацювати з хасидською спільнотою. Бо вони, мовляв, і роботу селянам дають, і дорогу у Меджибожі обіцяли відремонтувати. А самі паломники, за словами пана Демківа, дуже впливові люди. Зокрема, депутати Верховної Ради та можновладці. Я туди до них впливу не маю на них, тому що я не зможу. Хто може в область, хай обласне керівництво повпливає на них. Я дуже буду рад. То я давайте такого побачимо. І більш нічого коментувати не для цього є відділи релігії, культури обласної адміністрації. Звертайтесь до них. До речі, проблеми з хасидами не тільки в Меджибіській тергромаді. В іншому місті паломництва, Умані, з іудеями виникають постійні непорозуміння. Інколи місцевим навіть доводиться звертатися до поліції. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.